Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві втретє стартував підрахунок собак. Протягом 3 днів волонтери, поділивши місто на ділянки, рахуватимуть безпритульних тварин. Разом з багатьма волонтерами ми вийшли на вулиці міста з 7 до 9 години підрахувати кількість безпритульних тварин, які живуть на теренах Миколаєва. Відомі миколаївці зіграють у футбол, аби зібрати кошти на лікування заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Про це стало відомо сьогодні під час прес-конференції у Миколаївській міськраді. Тренер, який вимагає вимагає результат. Він працював з багатьма боксерами і майже всіх боксерів він доводив до європейського світового рівня. Журналісти регіональних ЗМІ ознайомляться з роботою колег польського радіо «Ольштин» у Вірменсько-Мазурському воєводстві. Телефонує в нас Варшава з проханням, а запишіть, там у вас перебуває, хто там, який визначений політик, чи хтось там інший, якась суперзірка, і треба їхати, а ми говоримо, слухайте, друзі, але вам з Варшави швидше доїхати, чи нам звідти. Тож ми розпочинаємо наш випуск. У Миколаєві стартував підрахунок собак. Протягом 3 днів волонтери, поділивши місто на ділянки, рахуватимуть безпритульних тварин. Всі дані будуть внесені до електронної бази. Подібна акція проводиться в місті вже втретє. Разом з багатьма волонтерами ми вийшли на вулиці міста з 7 до 9 години підрахувати кількість безпритульних тварин, які живуть на теренах Миколаєва. Ми вибрали один з секторів, на який був розділений Миколаїв, і будемо підраховувати за допомогою спеціального мобільного додатку, вносити всю інформацію, фотографувати тварину, для того, щоб можна було перевірити потім реальність цих тварин. Місто розбили на 60 секторів. У перший день на підрахунок вийшло 30 волонтерів. Я долучилася до цього підрахунку, бо я хочу, щоб ми дійсно дізналися, який насправді стан з собаками у місті. У нас дещо штучно нагнітається істерія навколо цієї теми. Я вважаю, що треба спокійно, виважено підрахувати, зробити відповідні кроки, і потім у нас все нормалізується. У мене також вдома дві собаки, вони підібрані, і я просто дуже ставлюсь так до тварин, мене це дуже хвилює. Мені справді дуже боляче ця ситуація, яка склалась. Це неможливо, це треба зупинити. Зупинити порядністю, чесністю. А підрахунок покаже, зовсім не зацікавлена організація, яка витратила на це час, яка допоможе довести правду в місті. Це дуже необхідно, вкрай необхідно. Бульварна частина вулиці Садової від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Ця частина – дільниця, яку і обстежують волонтери. Реєстрація собак здійснюється з допомогою мобільного додатку. Волонтер занотовує стать собаки, розмір, стерилізована чи ні. Це нічого вкусненького, от не ступіли вам самі місяця. Садька, Аня, вона очікована. Стерилізована. Зараз минуточку, вона тут робиться. Собака 4 роки десь, і не більше, вона молода. А ёлки, Наталка, вони співають, дівчинки. На одній з автостоянок знаходимо 3 собак. Волонтери вносять відомості про них у базу даних. Маршрут пролягає вулицею Велика Морська до 6-ї Слобідської. Там знову бачимо песиків. Волонтери ставлять їх на облік. Наш клієнт. Засняли ми. Ай-яй-яй. Зараз ми його зробимо заново, тому що він пішов. Ми тебе засняли. Хто це? Дівчатки, хто це? Хорошо, не чип, а бірка. Агресивний боїться. Да. Нормальний. Вот чипований. 5-3-4. Большой. Зарегистрировали. Большой, да, это большой. Сделала. Он готов, да? Года 3-4 чипованный пес. Наверное, это школа. Готов. Територія 53-ї школи на вулиці Потьомкінській. За годину, протягом якої ми ходили ділянкою з волонтерами, нарахували 9 безпритульних собак. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Відомі миколаївці зіграють у футбол, аби зібрати кошти на лікування заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Про це стало відомо під час прес-конференції у Миколаївській міськраді. Благодійний матч «Зірок» відбудеться в рамках святкування Дня міста і День фізичної культури і спорту. Сформують дві команди по 11 гравців, які гратимуть два тайми по 30 хвилин. Ми запросили в команду міського голову, першого заступника, всіх раді бачити. Також у нас в команді, не в нас в команді, або в нашій команді, або в іншій планується і заступники облдержадміністрації, і якщо захоче прийняти голова облдержадміністрації, ми будемо раді бачити його на полі. Остаточний список ще затверджують. Вхід на стадіон буде безкоштовним. До початку матчу відбудуться відкриті олімпійські тренування, а благодійні скрині розташують на території стадіону. 50 тисяч. Другий і третій місяць сказали, що буде сума трошки менша. Точно я назвати не можу. 150, 200 я не можу вам точно сказати. Ну, знаю, що заключено був договір на 3 місяці. Перший місяць обійшовся 250 тисяч. Сергій Корчинський був тренером Олега Машкіна. Цей тренер довгий час працював і зі мною. Я під його керівництвом і став чемпіоном Європи серед юнаків 95-го року і був срібним призером чемпіонату світу 96-го року на Кубі. Довгий час у нього тренувався, тому, звісно, ми хочемо йому допомогти. Тренер, який вимагає вперше, ну, по-перше, вимагає результат. Він працював з багатьма боксерами і майже всіх боксерів він доводив до європейського світового рівню. І ви знаєте, і Дерев'янченка Сергій, який зараз працює, і дуже багато поколінь, яких він виховував і довів до високих результатів. Нагадаємо, 13 квітня на Сергія Корчинського було здійснено напад. Як наслідок, у чоловіка закрита черепно-мозкова травма, перелом основи черепа, забій головного мозку. Третій місяць Сергій перебуває у київській клініці. Всі зібрані кошти під час матчу будуть перераховані на лікування заслуженого тренера України. Благодійний матч «Зірок» відбудеться за місяць, 9 вересня о 17:00 на центральному міському стадіоні. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаїв. І вчора на вулиці Шнерсона сталася аварія. Водій автомобіля Kia збив 7-річну дівчинку. Стало відомо про її стан. Водій рухався вулицею Шнерсона у напрямку Великої Морської. Не побачив дівчинку через припаркований на узбіччі автомобіль «Інфініті». Розповів, що сталося. Вибігла різко дівчинка. Я загальмував. Її стукнув, вона відскочила. Ось якби все. На місці працювала патрульна поліція. Дівчинка вибігла з-за шовковиці, попереду машини. Водій не бачив відповідно за машиною дівчинки. Дівчинка теж, вибігаючи, не оглядалася. І сталося зіткнення. Дівчинка, судячи з усього, вибігла до мами, тому що водій каже, що мама стояла на протилежній стороні вулиці. Дівчинку забрала швидка допомога. Про її стан розповів речник управління охорони здоров'я Миколаївщини Юрій Багрянцев. 7-річна дівчина доставлена терміново у приймальне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Дитину обстежено усіма фахівцями. В неї діагностовано забої та садна на лиці та тілі. Після осмотру дитина направлена на амбулаторне лікування, тобто додому. Стан її задовільний. Життю нічого не загрожує. Патрульні переглядають відео з відеореєстратору для встановлення усіх обставин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Снігурівці домашній бик напав на своїх хазяїв, почав топтати їх та піднімати на роги. Власниця худоби викликала поліцію. На місце прибули поліцейські Снігурівського району. Побачивши, як здичавіла тварина нападає на власника та його сусіда, застосували вогнепальну зброю. Здійснили 8 пострілів. Таким чином змогли відволікти увагу тварини. Розлючений бик намагався вибратися з подвір'я на вулицю. Правоохоронці викликали на підмогу місцевого мисливця. За кілька годин на 11-й влучний постріл картечу бика вагою 800 кілограмів вдалося знешкодити. За результатами експертизи виявилося, що бик був хворий на сказ. Чоловікам, на яких нападав бик, надали невідкладну допомогу. Вони знаходяться у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує.
І до інших подій. Журналісти регіональних ЗМІ ознайомились з роботою колег польського радіо «Ульштин» у Вірменсько-Мазурському воєводстві. Подробиці – далі в сюжеті. Українська редакція польського радіо «Ульштин» святкує ювілей. Говорить «Ульштин». Видаємо радіопередачу українською мовою. 60 років тому в ефір вийшла перша радіопрограма, яку підготували представники Українського суспільно-культурного товариства. Раз на тиждень програма з'являлася в ефірі до 1974 року. Потім її можна було слухати вже двічі на тиждень. У 2000 році голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус звернувся до керівництва радіо Ольштин від імені Української громади воєводства з проханням збільшити кількість передач. Нині україномовні програми можна слухати щодня. В неділю зазвичай є повторення того, що є найцікавіше. Тематика є найрізноманітніша, оскільки ми є регіональним регіональним радіо, то стараємося відзеркалювати те, що відбувається власне в українській меншині. Радіо Ольштин. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на порозі нового тижня, який розпочинаємо оглядом українських новин. В студії Радіо Ольштин Ярослава Хруник. Працює в українській редакції Радіо Ольштин і тележурналіст Роман Боднар. Він розповів, чому Радіо Ольштин у цьому регіоні має більшу аудиторію, ніж телебачення. Раніше це була редакція, яка була приєднана до Гданська. У 2004-му вирішили десь в Варшаві, щоб кожне воєвідське місто мало своє регіональне телебачення, і так зараз у нас ціле щастя є. Але все ж таки ми також маємо зараз, хоча самі діємо дуже велику територію. Телефонує до нас Варшава з проханням, а запишіть там у вас перебуває, хто там який без нас. Визначений політик чи хтось там інший, якась суперзірка і треба їхати, а ми говоримо, слухайте, друзі, але вам з Варшави швидше доїхати, чи нам звідси. Окрім того, на відміну від телебачення, регіональне радіо можна слухати не в певні проміжки часу, а цілодобово. 50% контенту – розмовний формат, решта – музичне наповнення. Щогодини в ефірі звучать новини. Місто радіо. Ми – суспільне радіо. Наше завдання, наша місія – інформувати про місцеві новини. Люди нас слухають, бо їм цікаво, що відбувається тут, а не в Варшаві. Нам довіряють, і наше завдання – охопити якомога більшу аудиторію, незалежно від віку та інтересів. Є така тенденція, що нас більше слухають старші люди, бо їм цікаві матеріали на суспільно-політичну тематику. Радіо Ольштин має потужну матеріально-технічну базу. Журналісти та інші співробітники отримують достойну заробітну плату. Вона вдвічі більша, ніж середня в Польщі. Також на радіо Ольштин є професійна студія звукозапису, де працювало чимало музикантів. Наприклад, засновники популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган. Телевізійні новини Миколаївщини. На базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ стартував відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства серед кінологів. На місці події працювали наші колеги з Дніпра Микита Дрюченко та Олександр Шалдибін. На турнір з'їхалось 28 команд та 40 учасників з різних областей України. Серед учасників і миколаївський інспектор-кінолог Євген Хмілінський з вівчаркою Бароном. На чемпіонаті поліцейські кінологи демонструють навички та здібності службових собак. Разом з собаками давають змогу перешкод. Попереду два бар'єри. Підтримаємо учасника і його чотирьох. Красава! Молодці! Потім стрибок з однієї перешкоди на іншу і віраж на шляху до двох останніх етапів. Долаючи дистанцію, не всі учасники бажали лізти вгору чи стрибати через бар'єри. Тому їм доводилось допомагати. Чемпіонат триватиме до 9 серпня. Цього дня відбудуться змагання із затримання умовного порушника закону.
Рятувальники Миколаївщини завітали до дошкільного навчального закладу «Вогник», що в селі Весняно Миколаївського району, із інформаційно-розважальною акцією «Запобігти, врятувати, допомогти». На початку акції дітлахи розповідали вірші на протипожежну тематику, за що працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій дарували їм прапорці, на яких вказано номер телефону пожежної служби. Ану, Максимка, маленька, ану, голосно. Не пустуйте. Не пустуйте. За сірими. Швидко. Рятувальники розказали дітям, за якими номерами потрібно телефонувати, щоб викликати на місце події служби швидкого реагування. Запах диму, чи десь побачите вогонь. На який номер необхідно телефонувати? 101. Вірно. А якщо десь ви бачите, що хтось щось погане робить, чи стукає в двері, чи хтось когось кривдить, за яким номером необхідно дзвонити? В ігровій формі за допомогою наочності працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли дітям правила поведінки з електроприборами, газовими приладами, різдвяними феєрверками та засобами побутової хімії тощо. А бачили таке вдома? Стоїть щось похоже у маму ваших чи у папу? Діти уявляли себе рятувальниками, гасили умовну пожежу, приміряли елементи спеціального одягу, піротехніка та пожежного. Вам треба чим можна швидше загасити полум'я. Запам'ятали? Кидати можна тільки по одному шаріку. Запомнили? А ми давайте їм поможемо, посчитаємо. Раз. О, там ціла бригада приїхала. Молодці. Іще. Давай. Давайте поаплодуємо. Загасили полум'я. В кінці проведення акції працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій показали дітям, як працюють фахівці їх служби. Гасили умовну пожежу. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!